Так, є бубльовка. Знову рибка клюнула на глибині. Ух ти, був тух під човном. Добре? Так, добрав. Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. 7 година 30 хвилин ранок. І я буду пробувати сьогодні знову ловити окуня спінінгом. Така дуже похмура погода, туман, вітер є. Тому не знаю, буде сьогодні рибка клювати чи ні. Як завжди, на окуневу рибалку взяв з собою два спінінги. Один до трьох, другий до восьми. І буду розпочинати вловлювати глибокі ділянки водойми. Якщо кльову не буде, то буду переміщатися на більш мілкі під берег. Є покльовка. Причому обловив це місце пасивним силіконом. Покльовок не було. А тільки закинув білий твістер і зразу влупив ось такий красивий окунець. Перша рибка на сьогодні. Зроблю ще один закид і буду міняти місце ловлі. Піймав я одного лише окунця, більше покльовок не було. Тому міняю місце і надіюся знайти сьогодні стаю активного окуня. Да, місця тут добре закоряжені. Зачепи, грубо кажучи, один за одним. Але рибки тут немає. Ну, по крайній мірі, клювати вона не хоче. Є бубльовка. Знову рибка клюнула на глибині і знову на активну приманку, на білий твістер. Пасивка поки що не працює. Рибка не хоче підніматися. Ого! Друзі, це такий же окунь, явно за 200. 250 навіть. Бомба. Супер риба. Є покльовка знову. Ні. Цього разу це зачеп. Ще й до того дається мертвий. Стрілити не вдасться. Так. Ні. Треба зніматися із якоря і пробувати зняти приманку. Та що ж це таке? Дивіться, знову зачеп. І знову мертвий. Капець. Що за невізуха сьогодні? І не можна відстрілити. Знову прийдеться зніматися. А, відірвав, мабуть. Так, відірвав приманку. Будемо перев'язуватися. У мене в запасі ще є такі білі твістерки. І продовжую рибалку. Є покльовка біля самого човна. Цього разу спрацювала пасивна резина. Але в білому кольорі. Окунець сьогодні дуже прошений, але покльовочки є.
далеко, капець. Сьогодні якийсь такий день, що одні зачепи на зачепах. Я навіть не знаю, що з цим робити. Приманки відриваються, зачіплюються за підводні перешкоди, чуть ли не на кожному п'ятому закиді. Да. Сьогодні якийсь не той день у мене. Рибка неактивна. Час від часу є якісь дуже рідкі покльовки, але це кліє окунь одинак. Стайки окуневої поки що не знайшов. Буду переміщатися далі. Осінь, рибка повинна наїдатися на зиму. Тому є надії, що таки знайду сьогодні активну рибу, тим більше човнів дуже багато. Значить, на днях окунь таки добре клював. Тут зазвичай, якщо місцеві є на водоймі, значить риба покльовує. Тому є надія сьогодні попасти на хороший кльов. Але зранку рибка неактивна. Є, покльовує рибка. Але ніяк не може добрати. Не догнала. Зараз опущу ще один закид. Можливо, вдасться доловити. Рибка сьогодні дуже пасивна. Дивлюсь, місцеві рибаки вже дехто повипливав на берег. Кажуть, покльовок практично немає. В принципі, в мене теж риба не клює. Оце тільки вдалося піймати три окуня. Ну, правда, один такий хороший. Там 250 грам плюс-мінус. А так покльовок немає. Ух ти, оце то була подача. Прямо на падінні. Да, покльовка така дуже потужна була. На жаль, рибка на гачок не сіла. Бачите, була щойно така потужна покльовка. Риба чуть не вибила спінінг з рук. І ось хвостик відірвала. Ну, я думаю, це був окунь хороший. Зараз закину ще раз в те саме місце, можливо, таки доловлю рибу. Є, друзі, нарешті дочекався я тієї покльовки. Десь півтори години не ловив ні одної рибки. І тут нарешті піймав, спрацював білий твістирок, і поки що я ще на глибині. В берег. Ну, зараз обловлю тут ще декілька місць і буду перебиратися в берегову зону. Бо на глибині окунець практично не кліє. Є. Другий закид і друга рибка. Надіюся, попав я таки на того стайного окуня. Все той же твістерок. Так, друзі, ай, була покльовка тільки що. Ну, думаю, таки сьогодні я стайного окуня знайшов. Не знаю, правда, як довго він буде клювати, але поки що три закиди, три покльовки. Дві рибки я зловив,
Одна щойно зійшла, і це мій четвертий закид. Подивимося. Буде покльовка? Є. Так, друзі, є покльовка. Останній окунець. Натрапили на нього. Клас. Така рибка радує покльовками. Є, зійшов. Зійшов окунець. Але закидаємо в те саме місце, де була покльовка, і є надія, що рибку таки зараз доловимо. Думав, що окунець буде довго клювати на цьому місці, але піймав тільки три окуня, і ось покльовки призупинились. Не знаю, чи це десь рибка вже відійшла, або зараз просто попробую поміняти приманку. Щойно була така покльовка, окунь прокатався на хвостику приманки, а на гачок не сів. Ну, тут явно є рибка, тому змінюю приманку. Є. Таки зміна приманки спрацювала. Поставив пасивну резину. І окунець клюнув. Правда, він під бороду зачепився. Але все одно, покльовка є. Є, є такі, друзі, покльовка. Поставив я пасивну резину такого кислотного зеленого кольору. І рибка є. Знову вам скажу, під бороду його взяв. Конець, значить, пливе, стукає по приманці, а от їсти він її не хоче. Не знаю, що це я суну, але щось... Щось там незрозуміле таке. Колода якась. Палка здоровенна. Це який мішок. Не знаю. В принципі, так з ударом зачепилося. Так, зараз ми подивимося, що це я таке присунувся. Де ти? Так. Дивимося. О! Дивіться, оце трофейсько. Такою палкою вбити можна. Да, повезло, що я не відірвав приманку. Хоп. На такій колоді можна було б половину свого арсеналу вставити. Так, є покльовка. Пасивна резина спрацювала. Там якась хороша рибка. Я вже тут перебираю приманки. Хотів перепливати звідси, але думаю, зроблю ще декілька закидів. Ось такий гарний окунисько. Цей вже клюнув нормально в морду. За край губи. Є, є покльовочки. Є, добрав, добрав таки. Було таке затища в кльові, але перебирав, перебирав приманки, все одно вернувся до тих приманок, з яких починав рибалити.
Ну і рибка, я вам скажу, знову почала клювати. Правда? Уже не на твістер, а на пасивну резину. Я чую тук і сидить. Клас. Рибка так дуже сильно бореться. Опа. Приманочка. Сіла з гачком за край губи. Була ще на пукльовка. Ну, надіюся, рибка добре, але щось не спішить, ну, ні. Чи знов грається з приманкою? Не знаю. Ну, не хоче. Б'є. І бачите, таки не засікся. Може там якийсь є другий окунь, який захоче клюнути на приманку. Вітер трохи такий незручний. Видуває дугу з нитки. Але на грузику в 3 грами більш-менш можна вести приманку, постукуючи по дну. Дивлюся, рибка знову перестала клювати, тому декілька контрольних закидів і міняю місце ловлі. Біля самого човна. Є. Стукав, а і зійшов. Да. Ніяк не можу перебратися з цього місця. Піймаю декілька рибин і тишина. Роблю декілька контрольних закидів, бабах, покльовка. І знову мушу продовжити рибалити тут. Кидаю, знову тишина. Декілька контрольних закидів, щоб перепливти, знову покльовка. І ось дивіться, зараз так само клюнула рибка вже практично біля човна. І зійшла. Не знаю, хіба може зараз перепливу, зміню кут подачі приманки. Бо рибка тут явно є, але щось вона клювати не хоче. Дуже прошу, я вже і приманки міняв, силікон різний, кольори міняв. Блешні закидав, бачили, яку поліняку достав. Але рибка тут стоїть, но клювати щось не хоче. Є. Переставив я човен, щоб подавати приманку під іншим кутом. І дивіться, тільки закинув твістерок, зразу покльовка. Ось такий хороший окунь. Ух ти, був тут під човном. Добре? Так. Добрав. Так тільки влупив. Я призупинив приманку. І вже наступного разу окунь сів на гачок. Пасивна резина, білий колір. І ось такий красивий окунь. Є,
Ай-яй-яй, зійшов окунь. Вже практично біля самого човна догнав приманку. На жаль, на гачок він не сів. Але є надія його доловити. Місця я зараз почав міняти значно частіше, так як на глибині покльовок не було. Тому я швиденько обловив ті глибокі ділянки в водоймі і перебрався ближче до берега. Зараз буду обловлювати берегову зону. Можливо, окунь тут краще буде клювати. На глибині покльовки теж були, але вони такі поодинокі. Знайшов я лише одне місце, звідки піймав зразу три окуня, плюс один схід мав. Ну і далі прийшлося трохи погратися з різними приманками, то так, трішки риби там половив. Але в основному покльовок на глибині дуже-дуже мало. Ну, подивимося, як буде рибка клювати в березі. Обловив я берегову лінію і скажу вам, жодної покльовки. Я думав, що на глибині кльов, грубо кажучи, ніякий, а оказується, тут в березі жодної покльовки. Тому роблю зараз декілька закидів. Можливо, стану на дрейф і буду обловлювати ще берегову лінію, а може і взагалі на глибину перебираюся. Бо в березі покльовок немає. Взагалі. Ні ударів, ні тичків, нічого. Таке враження, що риби тут нема взагалі. Не хоче чогось рибка тут в березі клювати. Якщо чесно, розраховував сьогодні на хороший кльов в береговій лінії, але покльовок тут немає. Тому не буду тратити час. Перебираюся знову на глибину і буду вже там шукати рибку. Знову мертвий зачеп на глибині і знову треба пливти, пробувати врятувати мою приманку. Рибка не клює, а ось зачепи за перешкоди на дні стаються сьогодні дуже часто. В мене сьогодні якийсь день зачепів, дивіться, два спінінга. І два спінінга я умудрився засадити на мертві зачепи. Спочатку пасивкою кидав, зачепив. Не хотів я перепливати, звільняти приманку. Думаю, покидаю ще твістером. І ось і твістера теж засадив в якісь підводні перешкоди. Ну, тепер хочеш чи не хочеш мусово зніматися з якоря, звільняти дві приманки. Два спінінга і два спінінга на зачепах. Ось така у мене сьогодні супер трудова рибалка. Одні зачепи і час від часу відриви приманок. Підходить до завершення моя риболовля. Рибалив я сьогодні з 7:30 до часу 30. Це 6 годин. Рибалку розпочав з глибини. Рибка час від часу покльовувала. Вдалося знайти одне місце, де піймав там 3 чи 4 чи 5 рибин, не пам'ятаю. Ну так, 4 покльовки зразу було, 3 рибки піймав, одна зійшла. Ну і вже потім так перебирав приманки і теж були покльовки. На глибині рибка клювала, але мені здавалося, що кльов дуже поганий. Я наоборот думав, що в березі риба буде клювати краще. Але, як виявилося, в березі я не отримав жодної покльовки. Знову я вернувся на глибину.
Але цього разу рибка тут теж уже в обід не клювала. Не знаю, чи вона вже взагалі не активно зробилась в обідню пору. Зате в мене сьогодні був день зачепів. Не пам'ятаю, коли я останній раз так багато зачіплював приманки за якісь підводні перешкоди. Також відірвав сьогодні декілька силіконових приманок з грузиками, з поводками. І достав таку здоровенну колоду. Якщо ви дивилися відео повністю, то ви ту колоду точно замітили. Я не знаю, напевно, кілограм 5 чи 6 важила. Набралася води, і я її ледь-ледь дотягнув. Дивно, що не відірвав приманку. Ось така у мене сьогодні була трудова рибалка. Окунь клював як на пасивну резину, так і на твістер. Вдалося зловити сьогодні гарну рибку вагою більше як 200 грам. Окунь атакував твістер. Гарно сьогодні відпочив, не холодно. Вітру, якби такого сильного не було, хвилі теж. Люблю рибалити в таку погоду, але хотілося б, щоб покльовки були більш частими. Дякую підписникам та гостям каналу, що додивилися відео до кінця. До зустрічі на наступній риболовлі.